Мої вітання у прямому ефірі. Випуск новин у студії Віталій Лисенко, сурдопереклад Надія Юнгіна. І далі про події дня. Тиждень тому, як опалення увімкнули, а вдома близько 15 градусів тепла, говорить мешканка будинку по вулиці Універсальній у Дніпрі Олена Довгань. За рішенням міськради цю вулицю відключили від Придніпровської ТЕС та передали на баланс КП «Теплоенерго». Поставили модульну котельну, яку підключили до газу минулого тижня. За словами головного інженера КП «Теплоенерго» Валерія Білана, зараз опалення працює, але у 15-му та 17-му будинках не на повну потужність. Ми спілкувалися також із жителькою будинку номер 13. Там така ж проблема. Включили через кілька днів нам отоплення. Увімкнули нам через декілька днів опалення після того, як ми скаржились, але ми його не відчуваємо. У квартирі дуже холодно. Зранку я встаю о 6-й годині, щоб увімкнути обігрівач, щоб дитина змогла хоч якось зібратись у школу. На всю ніч боїмося залишати, щоб не замкнуло нічого. Чоловік спить у двох кофтах, у штанях та шкарпетках. У теплих носках. Почали ремонт, то навіть не закінчили. Казали, в квартирі тепло, ну геть тепло, дивіться все. У нас геть буквально все поцвіло. У нас маленька дитина. Бо то включали, вмикали обігрівачі, але у нас погоріло в подварі, навіть в під'їзді електрика вся. Вони зробили. Ми тепер не можемо нічого включити лишнє або обігрівачі, бо це все вимикає. Газом гріємося трохи, ну теж боїмося, не знаю, що робити. По вікнам тече, все цвіте. За словами головного інженера КП «Теплоенерго» Валерія Білана, опалення працює не на повну через те, що забився теплообмінник, який довгий час не обслуговували і не чистили. Зараз там проводять ремонт. До кінця тижня опалення буде, розповів пан Валерій. Чоловіка, що розбив 14 автівок у центрі Дніпра, тікаючи від працівників СБУ, ловили за підозрою у нелегальному бізнесі. Про це йдеться у повідомленні Управління Служби безпеки України в області. Правоохоронці підозрюють, що затриманий щомісяця виводив у тінь майже 30 мільйонів гривень через конвертаційний центр. Серед клієнтів було понад 20 комерційних структур та кілька державних та комунальних підприємств регіону. 22 листопада правоохоронці почали проводити обшуки в офісах, квартирах та машинах підозрюваних. Тоді один із них намагався втекти і розбив 14 автівок на перехресті вулиць Грушевського та Шевченка. Травмованих внаслідок ДТП немає. Чоловіка затримали біля управління патрульної поліції в області на Троїцькій площі. У його машині знайшли понад 2 мільйони гривень. В офісі конвертаційного центру вилучили понад мільйон гривень і документацію та печатки, які підтверджують організацію оборудки. Організаторів конвертаційного центру підозрюють у підробці документів та несплаті податків. Січ-14 підтвердила побиття громадського діяча Владислава Мельничука членами їхньої організації. Про це розповів представник Січ-14 Андрій Куліш. 22 листопада близько 10-ї години вечора п'ятеро людей увірвалися до приміщення просвіти у Дніпрі та напали на двох громадських діячів. Близько 10-ї години вечора у приміщення просвіти увірвалося п'ятеро людей в балаклавах. Сюди заходять по черзі кілька людей. Перший Владислава починає бити кулаками, підходять інші люди. Я встав, почав їх розтягувати. Вони почали підходити, п'ятеро людей, мене відштовхувати, казати «відійди». Я сказав «не відійду», і тоді вони просто почали бити кулаками, ногами мене, Влада. І мене відкинули, і Владу почали просто забивати до крові. І тоді одна з дівчат почала кричати, що викликає поліцію. Вони просто вийшли назад та згодом втекли. Владислав Мельничук, представник громадської організації «Спільнота активної молоді САМ», виступав за перейменування Дніпропетровської області на Січ-Славську. Побиття пов'язує з конфліктом з представниками організації «Січ-14», який стався напередодні. Конфлікт був пов'язаний з тим, що напередодні у нас на річниці Майдану був захід «Майдану усна історія», і де громадська організація «Спільнота активної молоді», тут головою якої є «Просвіта», Інститут національної пам'яті північно-східного відділення, організовували презентацію книги «Майдан. Усна історія», де розповідалося, власне, про події Майдану і, ну, усні згадки, тобто, власне, учасників цих подій. І, власне, це оригінальний контекст був саме Дніпровський Майдан. І, власне, відповідно, презентували цю книгу, і були учасники саме Дніпровського Майдану, які розповідали, як вони це пам'ятали. Тобто, власне, тут було дуже багато представників
скажімо так, молоді, тобто студентство, які, власне, не дуже вже добре туповані з анатомалі. До цього часу, відповідно, це, власне, захід був в тому числі до них, але в процесі організації цього заходу від Сі-14 виникли дивні ситуації в тому, що вони поставили лого на захід, тобто, ну, тобто вони зробили афішу свою і сказали про те, що це наш, ну, тобто позиціонували, що це їхній захід. У організаторів за цього, скажімо, спілкування виникло питання, чи узгоджувало це з кимось з організаторів. У відповідь нічого не було зрозуміло, тобто ніхто нічого не дав ніяку відповідь. Представник української праворадикальної громадської організації, що декларує прихильність до українського націоналізму Сі-14, Андрій Куліш, підтвердив побуття Владислава Мельничука членами їхньої організації. Ну, ми все-таки провели внутрішнє розслідування. Все-таки дійсно встановили, що був причетний один член нашої організації, його виключили, тому що людина переступила явно грань дозволеного. Ми засуджуємо це побиття, тому що це явно дуже погано, особливо погано, коли це такі конфлікти стаються інтернетами. Як я вже сказав, людину виключили, інші люди, які там приймали участь, ну там ще один був зачинщиком, інший там учасником, інший дисциплінарне покарання понесе і приносимо вибачення тій людині, яка постраждала. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побуття Владислава Мельничука. Напад на чоловіка кваліфікували як хуліганство, розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. За словами Вірослава Цюп'яка, він також планує подавати заяву до поліції. Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро. Двадцятидворічного бійця Нацгвардії Єлизара через кілька днів випишуть із лікарні імені Мечникова, розповів головний лікар закладу Сергій Риженко. У лютому цього року у селищі Зайцеве хлопець отримав черепно-мозкове поранення. Лікарі видалили осколок, який зруйнував 20% мозку. Після цього тривали місяці реабілітації. Минулого тижня йому провели відновлювальну операцію, щоб повністю зберегти анатомію черепу. Зараз хлопець знаходиться у реанімації. Коли я сюди приїхав, я не міг говорити і писати, читати, і досі мені важко. Пам'ятаю день, був звичайний день, а як поранення отримав, не пам'ятаю. Прокинувся у лікарні, не міг зрозуміти, що я роблю на ліжку. Думав, що це просто сон, а я прокинуся, все буде добре, як і раніше, але цього не сталося. До лікарні доставили у дуже тяжкому стані. Руки та ноги в нього не працювали. Стан коми. Декілька днів у реанімації. Успішні операції, які провели наші хірурги, дали можливість провести відновлювальну терапію. І буквально за декілька днів він почав приходити до тями. Згадувати все, що було. Почав ворушити руками, ногами. Ми провели ще одну відновлювальну операцію. Вставили спеціальну пластину розміром 12 на 12. Що це дає? Він зможе жити повноцінним життям і не хвилюватися, що може вдаритися та втратити свідомість. Зараз він намагається ходити. Сам їсть, повернулася пам'ять. Через день-два зможе повернутися додому. Через день-два зможе вже уїхати додому. Осколок не пощадив, тому що ця частина мозку, вона відповідає за багато функцій, була повреждена. Це титанова сітка, яка дозволить в майбутньому все повноцінно відчувати нашому герою. «24 листопада на Європейській площі відбулася акція «Не мовчи». У ній взяли участь 13 людей. Георгій Марков, організатор акції, каже, що у Дніпрі кожен місяць до поліції надходить близько тисячі викликів щодо домашнього насильства. Саме тому він з однодумцями долучився до всесвітньої кампанії «16 днів проти гендерно обумовленого та домашнього насильства», яка проходить щороку із 25 листопада по 10 грудня. Учасники тримали плакати зі статистикою та роздавали листі, на яких була інформація, що робити людині, якщо вона зазнає насильства. Тривала акція приблизно півгодини. Така одна очка, що робити, якщо стикаєшся з домашнім насильством. Телефони робочі? Так. Да. Це телефони поліції та національної гарячої лінії з протидії домашнього насильства.
така різновекторна акція, оскільки якщо говорити про суспільство загалом, то в суспільстві існує тенденція до замовчування домашнього насильства, гендерно обумовленого насильства. Є така думка, що жінки самі провокують агресію з боку чоловіків, і ну, є багато жартів на цю тему. В Дніпрі лише один шелтер, який розрахований на 14 людей, і це насправді ну, це дуже прикро, що він тільки один, бо у нас там зазначено також на плакатах, що щомісяця в Дніпрі до цього шелтеру звертаються 400, ну, 400 дзвінків надходить. Потрібно звертатись до поліції, потрібно поліції почати довіряти. У нас якась недовіра до поліції, ніж зв'язатися з ними, краще самі будемо терпіти. Я вважаю, що нам потрібно все ж таки довіряти поліції. Законодавчо в нас перекіс і так в жіночий бік. Якщо розлучення, то, скоріш за все, усе у жінки залишиться. Дитина теж у неї залишається відсотків 90, вважаю. Тому акція безглузда. Олена Ростовцева, Віктор Якушин. Новини на Суспільному. Дніпро. На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті та долучайтеся до нашої сторінки у Фейсбуці. Там ви також можете знайти більше новин та обов'язково пишіть нам, якщо стали свідком чогось цікавого. Бережіть себе. Побачимось в ефірі UA Дніпро.